Це дуже дивне формулювання, і перше, про що я подумав, це про свою розмову з Путіним при моїй зустрічі в Кремлі, у нього в кабінеті в далекому 2005 році, восени 2005-го. У нас там була чудова розмова, поки я не почав розмову про Майдан. І я намагався йому пояснити природу Майдану, і він мене дуже різко обірвав. І я добре пам'ятаю цей момент, тому що просто він там посміхався, сидів такий розкутий, ми там проговорили якісь різні речі. І я вирішив, що зараз буде можливість просто розказати Путіну про природу Майдану, бо я ж там був, я був в вирі подій. І він мене відразу обірвав зі словами, ну, мовляв, я добре знаю, мені доповідали, скаже Путін, хто організовував, хто тренував, хто платив, як працювали американці, як працював Сорос, як працювали європейці. Тобто Путін зразка 2005 року, і я думаю, Путін нинішній, вони досі впевнені, що майдани організовуються. А я тоді наївний намагався йому пояснити природу українського волелюбства і як ми вийшли на той майдан, бо я дійсно пройшов через два майдани, і жоден з цих майданів не був зовні організований. Треба сказати, що на помаранчевому майдані ми вели кампанію, ми дуже розраховували на підтримку, але я ніколи не забуду пустий штаб Віктора Ющенка, коли Ківалов оголосив переможцем Януковича, і там нікого не було. Був дощ, і ну просто нікого в штабі немає. І я тільки побачив, як з подолу люди піднімаються до Майдану, я просто потопав за цими стрічками. І вже потім, коли на Майдані вийшли там тисячі людей, вже тоді заворушилися наші досвідчені політики, з'явилися там сцена, артисти, почали брейнстормити. Тобто я стверджую, що Майдан з таким сценарієм помаранчевим не готувався. Він вибухнув, політики приєдналися. Студентський Майдан ще елементарніше. Студентський Майдан взагалі, Євромайдан, був неможливим з точки зору от організаторів, бо політиків, опозиціонерів, вони не мали там особливого авторитету, у них не було спроможності, не було ніякої підтримки. І оцей тиждень, коли студенти різні форми протестували, коли був там великий рок-концерт, але основне, коли трапилася ця дурниця в ніч на 30-те з побиттям студентів, вийшов знов півмільйона українців, але вийшли не на заклик політиків, а вийшли захищати дітей, бо вони розуміли, що якщо дозволити владі дубасити дітей, то майбутнього не буде. Тобто жоден з майданів не організовувався. Мало того, під час Євромайдану політики намагалися організувати свій альтернативний на площі європейській. І він провалився, він не відбувся, хоча там було гарно, сцена, музика, все було класно, але реально студенти відстояли це сакральне місце Майдану, і далі Майдан, він не організовується, він самоорганізовується. І добре, що росіяни досі цього не розуміли, але оце формулювання «організація третього Майдану» передбачає, що начебто були організовані два попередні. Так я хочу просто дуже відповідально сказати, що два попередні Майдани не організовувалися, вони були реакцією українського суспільства на певні події. Ви дуже вірно підмітили, я про це подумав, але потім десь в мене воно випало чомусь, що організовувати можна не Майдан, а антимайдан. І при тому, що начебто атрибутика, тобто зберігаються якісь ознаки, да, там стена, бо коли Янукович проводив свою кампанію, він проводив кампанію дуже схожу до того, як проводила наша Україна, навіть з такими ж технічними засобами, з прапорами, з кричалками там, але люди підвозилися, ну от не було оцього відчуття єдності і якогось там натхнення учасників. Очі не горіли, було видно, що людей там автобусами привозили, годували, давали горілку, відвозили. Тобто були ознаки якісь зовнішні, але сутності Майдану як там як народного супротиву або як народної самоорганізації, як активного протесту, такого не було. І тому організувати там третій Майдан зараз, ну це просто дуже дивно. Ну, по-перше, ми це почули я бачу зараз по телевізійних каналах ця тема так серйозно качається, але я не розумію, про які можливості Росії організувати в Україні щось, ми говоримо, якщо йде війна,
І Росія вже майже 2 роки не може організувати визволення в лапках там навіть Донецької області. Тому контррозвідка наша, так, ми просіли серйозно на початку, але зараз вже більш-менш працює СБУ. Але я просто собі хочу уявити, що таке переворот в країні, де така могутня армія, де є народна самооборона, де є територіальна оборона, де люди просто настільки накручені в гарному сенсі слова, що ти, якщо ти з'явишся десь там з російським шансоном, то тебе просто викинуть. Який переворот? Якими силами? Збройними силами? Ні. Громадськістю? Ні. От хто буде учасниками цього перевороту? Де? Ну є там якісь зрадники, є якісь там консерви сплячі. Їх не так багато, вони десь там собі поприсідали, вибухають. Просто технологічно я не бачу жодних передумов для можливості навіть організації якоїсь акції. Я не бачив, ми не бачили жодної акції в підтримку десь там Росії масової чи якихось дій там тих же ОПЗЖ, тих же партій, які колись виступали за Росію. За 2 роки не відбулося нічого. І Росія показала своє істинне лице. Навіть якщо в Україні була певна підтримка, Путін був досить популярним в Україні. Багато років до вторгнення в Україну він популярніший був за українських президентів. Але він з цим геніально справився. Тому українців нема жодних ілюзій стосовно того, що може принести руський мір. І нема жодних передумов зараз. Але це, напевне, використовується для того, і це мене трошки насторожує. Бо коли говорять про якісь спроби якогось перевороту, що в нас там щось готується, починається кампанія про те, що потрібно, напевне, менше критикувати владу. Українці нещодавно підтримали, що влада має не тільки потрібно, а необхідно владу критикувати. Нам потрібні зараз реформи, нам потрібен тиск певний на владу, на підтримку цих реформ. І в мене таке відчуття, що це просто спроба, ну там дещо. У нас так самоконтроль. Українських журналістів самоконтроль, громадських активістів самоконтроль. У нас немає жодних масових акцій, хоча причини, якби не було війни, причин для масових протестів більш ніж достатньо. Тобто ми розуміємо, що війна. Але оця спроба почати говорити про якісь перевороти, типу, про те, що зараз ніяк не можна хитати човен. Ми знаємо. Але з іншого боку, це не дає і ніякої індульгенції, і права там стіляким, ну не знаю, чиновникам високого рівня займатися непотрібними речами. Це не дає права наживатися на закупівлях. Це не дає права піджимати свободу слова в Україні. Тобто я бачу тут більше внутрішньоукраїнський контекст, ніж реальну загрозу, внутрішньоукраїнсько-політичний контекст, ніж якусь загрозу дійсно організації державного перевороту.